преміювала себе 9 разів. Мова йде про директорку однієї із шкіл у Сарненському районі. Жінка самостійно виписувала собі надбавки та премії. Суму щоразу визначала самотужки. Загалом отримала 47 тисяч гривень. Керівницю викрили, вже й засудили. Жінка повинна повернути усю суму і сплатити ще й штраф. Директорка пояснила, мовляв, не знала, що виписувати собі премії не можна. Наразі вона продовжує працювати у навчальному закладі. Директорка визнала свою вину, також повідомила суду, що вже неправомірно отримані кошти вона відшкодувала. Це близько 47 тисяч гривень. І за результатами розгляду на неї було накладено адміністративне стягнення у вигляді 3400 штрафів.